Спочатку приймають закон про продаж землі. Той, хто не хоче продати добровільно за копійки свої паї, на тих вішають ярмо нових податків. Щоб людина по 18 тисяч у рік заплатила податка, хто заплатить в селі? Безплатно віддадуть ту землю, плюнуть, да гори воно пропадом. Тепер забрали у селян право навіть обрати собі старосту чи сільського голову. Для чого це робиться? Щоб призначити чи з Мєни, чи з Києва, чи з Чернігова, любого, призначили в село для дерибана тієї ж землі. І виходить так, що ці селяни взагалі безправні.